Говорить стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні наша традиційна рубрика «Сторінки історії» присвячена пам'яті героїв Крут. А розпочинає її наш позаштатний автор, голова міської організації Конгресу українських націоналістів Ростислав Готь. Крути, подвиг і трагедія, наша слава і наша ганьба. Хоч виє знов зима поривом лютим, та ми дорогу знаєм до мети. Герої Крут, о, нам їх не забути. Дзвенить їх клич невтомно далі йти. Серед героїчних сторінок нашого недавнього минулого на одне з перших місць вибивається слово «крути». Одне коротке, але яке вагоме слово. Воно світить на сторінках нашої найновішої історії кривавою зарею і відкриває новий розділ, записаний яскравими буквами найбільших героїчних подвигів. Гляньмо ближче на ті події, перенесімося думкою і духом у той час, у ті святі для нас місця і на той шлях, що завів українських юнаків під Крути. То своєю пам'яттю та уявою перенесімося в буремний незабутній час. Січень 1918 року. На Київ просувалися більшовицькі орди сумнозвісного царського полковника Муравйова. Київські студенти і гімназисти, прагнучи захистити молоду Україну, що лише ставала на ноги, організували курінь січових стрільців. Це була молодь, яка не мала в душі сумнівів і вагань. Багато хто з них втік з дому, щоб уникнути тяжкого прощання з батьками. Більшість з них ніколи перед тим не тримала рушниці в руках. Однієї ночі до Києва повернулись із поля бою юнаки. Уже більше місяця боролися вони з наступаючим ворогом біля Бахмача. Ніхто не давав їм ніякої допомоги. Залишивши жменьку друзів боронити позиції, хлопці добралися до столиці і заявили, що без допомоги не повернуться. Але війська не було. Була тільки перша сотня студентського куреня. Курінь дістає наказ вирушати на фронт. Грушевський з Вінниченком не хотіли армії. Україна, маючи 1,5 мільйонну армію, що залишилася з фронтів Першої світової війни, що могла пішки пройти і без бою взяти Москву, опинилася без армії. Здорові дядьки, що мали захищати державу, організували сотні загонів, що боролися між собою. Процвітало отаманство. Захищати Україну хіба що 300 молодих хлопців. Тепер також без різниці. Людність веде до влади бізнесові проекти, що успішно між собою конкурують. Національно-патріотичні партії самі ж виборці знищують. Отже, наше життя – це зеркальне відображення бажань і розумінь населення. Ось основні риси, що характеризують нашу дійсність. Політики в Україні стали бізнесом. Ручні громадські організації, практично більшість. Тиша і гроші – це влада. Четверта влада – засоби масової інформації захищають прямо або завуальовано своїх донорів. Два майдани і війна на Сході так нічого і не навчили нас. 27 січня курінь січових стрільців, що складався із студентів Українського народного університету, студентів університету Святого Володимира та учнів старших класів Української Кирило-Мефодіївської гімназії,
одержав наказ вирушати в похід. І вночі 28-го виїхав у напрямі Бахмача. Молодіжний загін пройшов лише семиденну підготовку. І ось тих 250 юнаків під командою сотника Омельченка виїхали з Києва через Ніжин на Бахмач. О 4-й годині ранку 28 січня потяг зупинився на станції Крути, що за 120 кілометрів від Києва. Далі їхати не було куди, бо наступні станції були вже в руках більшовиків. З'єднавшись з гайдамаками та іншими вояками, оборонців нараховувало приблизно 600 чоловік. Проти них ішла в десятеро переважаюча більшовицька лавина, переважно з моряків Балтійського флоту та Червона гвардія, до якої входили царські гвардійці, міські пролетарі і звільнені більшовиками з тюрем кримінальні злочинці. Весь день 28 січня пройшов у безперервній підготовці до бою. І ось настав той вівторок, 29 січня, 9 година ранку, в глибокому снігу, при 15-градусному морозі, у своїх шкільних шинелях залягли юнаки в лаву, маючи по 3 набої на душу. Назустріч їм, як чорне гайвороння, посунуло майже 4-тисячне військо більшовиків. Досвідчені бійці Червоної армії, що пройшли школу війни при підтримці бронепотягів, розпочали бій з юнаками. 5 годин студентський курінь, тримаючи рушниці в замерзлих руках, стримував червоні лави під градом куль та вибухів гранат. Проте ніхто не думав кидати позиції, відступати. Втрачаючи надію на перемогу, комендант гайдамаки і юнаків дав наказ відступати. Але студенти зрозуміли його, як наступати, і пішли в атаку багнетами, бо не мали вже більше набоїв. І до вечора майже всі загинули в рукопашному бою. Тоді поклали свої голови на Крутянських полях, за станцією і на самій станції майже 300 стрільців. Історія знає багато жертв, але такої сторінки вона ще не розгортала перед людськими очима. 19 березня в Києві на Аскольдовій могилі хоронили останки знайдених 28 загиблих під Крутами юнаків. Хоронив їх весь Київ. Над могилою прощав героїв президент Української Народної Республіки Михайло Грушевський такими словами: «Для нас ця могила лишається навіки полум'ям віри. Діти України, це ваша могила. Вона буде тим дзвоном, що взиває живих. Не дасть нам спинитися, не дасть забути. Святий Боже, де ж твоя правда? Священна Україна, чи ж вона такого хотіла, бідна, нещасна і самотня, в дні своєї волі віддала останню свою оборону, свою чесну, інтелігентну молодь? О, ні, тих жертв не можна забути, не можна подарувати. Крути, наша слава і наша честь. Плач же, бідна Україна, за вірними синами. Плач і готуй нових таких же щирих оборонців, таких же незламних міцних борців, бо ще довго і тяжко доведеться боротися тобі за своє життя. Минає час, та в полум'ї жива ота над Крутами страшна заграва. Той перший бій, не молоді ганьба, той бій смертельний, то героям слава. Сніги зледенілі і темінь іскриста, над Крутами в скруту зійшлося їх 300. Моя Україно, мій Києве княже, ця юнь безборонна за тебе поляже. Повернімося до дня і години від'їзду добровольців. Один з січовиків так це описував:
Посадка відбувалася цілком спокійно, якщо не рахувати того, що в останню хвилину прибігла до потягу пані Лукасевич, дружина небіжчика Лукасевича, шукати свого сина Левка, тоді учня 6-ї класи, який нелегально вступив до куреня. Бідна мати гірко плакала, вмовляючи сина лишитися, але, звичайно, безуспішно. Спокійніше вела себе сестра іншого шестикласника Соколовського. Ледве стримуючи сльози, хрестила брата і всіх від'їжджаючих. Молоденький Соколовський весело заспокоював сестру, не перечуваючи, що за пару днів лежатиме на станційній платформі з пробитою московським багнетом головою. Під спів «Ще не вмерла Україна» ешелон рушив на північ. 29 січня. 300 юнаків, студенти, гімназисти, серед яких просто діти 14-15 років. Вони йдуть на захист своєї держави, не знаючи військового мистецтва, не обізнані зі зброєю, зате сповнені молодечого запалу, віри в перемогу, в ім'я волі України. Вони їхали на безсмертну славу. Ви сміло виступили в бій, хоч ворог був страшний, суворий, в душі не було молодій ані вагання, ні покори. З надзвичайним піднесенням чекали оборонці станції Крути на прибуття підкріплень. Та коли о 4-й годині ранку 29 січня ешелон з першою українською юнацькою школою і студентською сотнею прибув до станції Крути, на Тимченка і його бійців чекало розчарування. Боєздатність стомлених і виснажених юнаків першої української військової школи залишала бажати кращого. А січові стрільці виявилися невишколеними і зле екіпірованими студентами та гімназистами, які заледве надавалися до участі у бойових діях. Сотник Гончаренко відразу ж відправив юних січовиків, серед яких був і його молодший брат, подалі від залізниці, на крайню ліву ділянку позицій. Студентській сотні роздано по одній чи дві обойми з попередженням, аби поводилися обережно, бо ж багато було таких, що стріляти не вміли, згадував один з січовиків. Тим часом бронепотяг Ярцева і бойовий потяг Лощенка здійснили наскок на станцію Плиски, зайняту авангардом червоних. Свідок подій так описував цей бій. Ярців маневрував зі своїм броневиком Крути Плиски, які були зайняті уже більшовиками, котрих забажали покропити вогнем гармат Лощенко і Ярців. Вони, згасивши світла, рушили на Плиски о годині 5-й ранку, саме тоді, коли вивантажувалися прибулі з Києва юнаки з військової школи та студентського куреня. Більшовицька артилерія з-поза Плисок уже обстрілювала Крути. Бахмач був у руках московських військ. Лощенко і Ярців, влетівши з броневиками на станцію, відкрили шалений вогонь по московинах. Які були втрати, тяжко сказати, бо погравши на бандурі, так би мовити, яких з 20 хвилин наші бронепотяги вийшли зі станції. Сотник Носенко, який перебрав командування бойовим відтинком під Крутами, вважав свої сили недостатніми для успішної оборони проти більшовиків. Він негайно наказав підготувати на схід від залізничної станції позиції для оборони. Виконуючи наказ, бійці взялися копати шанці по обидва боки від високого залізничного насипу. Як свідчив мемуарист, дислокація і чисельність противника не лишалися таємницею для захисників станції Крути. Наші розвідчі стежі, вислані навколо, виявили, що в селах ворога немає, а на станції Бахмач і Плиски до 3000 москалів. З них до 1500 матросів, які мають доброї конструкції панцирки, військом керує Муравйов. Щоб ускладнити червоним просування на захід, було пошкоджено залізницю на ділянці між станціями Плиски і Крути.
Довідавшись, що на станції Плиски знаходиться ворожий бронепотяг, Носенко надвечір 29 січня вислав кінний відділ курення смерті в обхід цієї станції з завданням пошкодити колію. Але червоногвардійці відбили напад, не давши відрізати себе від сполучення з Бахмачем. Зневірившись у можливості протистояти більшовикам, 13-й січовий полк від'їхав у Запілля для демобілізації. Під командою сотника Носенка лишились 100 вільних козаків і вояків курення смерті, 300 юнаків першої української військової школи і 116 січовиків помічного курення. Як стверджував у спогадах Гончаренко, разом сили оборонців станції Крути налічували 20 старшин і 500 бійців. Носенко був упевнений, що не зможе втримати позицію без підкріплень. Сотник Тимченко від'їхав до Ніжина, щоб спробувати переконати розташований там курінь Шевченка приєднатися до оборони станції Крути. Шевченківський курінь налічував 800 вояків, але був налаштований вороже до Центральної ради. Наразі шевченківці не чинили перешкод пересуванню військових ешелонів через Ніжин. Однак варто було куреню захопити залізничну станцію, щоб українські війська на станції Крути виявилися відрізаними від Запілля. 30 січня загальні збори Ніжинської залоги вирішили не чинити червоним жодного опору і прийняти революційний загін з належною пошаною та вітати його як борців за трудовий народ і надавати йому всіляку підтримку. Кінець цитати. Збори також зажадали передати всю владу в країні радам, оголосили протест проти братовбивчої війни з великоруським пролетаріатом в лапках. І повідомили, що вояки Ніжинської залоги ніколи не битимуться збройною силою з пролетаріатом як українським, так і великоруським. Цитата. Таким чином Ніжинська залога відкрито заявила про підтримку радянської влади і будь-якої миті могла виступити проти уряду Української Народної Республіки. У цей час стало відомо, що на Бахмацький відтинок фронту відправлено підкріплення з Києва. Курінь гайдамаків на чолі з Петлюрою – 300 вояків. Щоправда, через саботаж залізничників гайдамацький ешелон значно затримався на станції Дарниця. Після цього не встигли гайдамаки від'їхати від Києва, як отримали звістки про більшовицьке повстання у столиці. Не маючи докладних відомостей про становище, Петлюра зупинив свій ешелон на станції Бобрик, готовий за потреби повернути гайдамаків до Києва. Тим часом під Крутами сталися події, які і визначили долю Лівобережного фронту. Сутичка біля станції Плиски переконала Муравйова в тому, що українські частини готуються до оборони. Звістка про відправку з Києва на фронт підкріплень на чолі з Петлюрою лише підтвердила цю думку. У телеграмі до штабу Антонова Овсієнка Муравйов відзначив, цитую, «Шлях на Київ, здавалося б, відкрито, але противник, відступаючи, висаджує в повітря мости і шляхи, що створює нам величезні труднощі. У даний момент я стою перед Крутами, які не взяв лише з вищеозначених причин. Противник, відступаючи ближче до Києва, починає чинити запеклий опір». Кінець цитати. Закінчивши у Бахмачі реорганізацію своїх загонів, Муравйов планував 30 січня відновити просування на захід. Для натиску на станції Крути він вирішив використати найбільш надійні свої сили – петроградських і московських червоногвардійців зі складу 1-ї армії Єгорова, а також загін матросів-балтійців з 2-ї армії Берзіна. Наступ піхоти мали підтримати гарматним і кулеметним вогнем бронепотяги номер 2 та імені Леніна. Таким чином, усього на станцію Крути мало наступати близько 1000 бійців і 2 панцерні потяги. За потреби ці сили могли втричі зрости за рахунок менш боєздатних так званих революційних загонів, зосереджених у Бахмачі.
Похмурого ранку, 30 січня, захисники станції Крути усе ще чекали підкріплень, коли з Києва прибув потяг роззброєних вояків, що прямували з фронту Першої світової війни додому. Вартовий старшина пропустив на схід ешелон фронтовиків, які пообіцяли не чіпати пошкоджену залізничну лінію і перейти до плисок пішки. Але доїхавши до місця пошкодження, солдати полагодили колію і продовжили свій шлях залізницею. Відділ юнаків, який виїхав слідом на бойовому бронепотязі Лощенка, не встиг перешкодити ремонтній бригаді, зате потрапив під вогонь радянського бронепотягу. У ході короткої перестрілки чимало юнаків отримали поранення, після чого потяг повернувся до станції Крути. Тепер було зрозуміло, що ворожий наступ не забариться. Готуючись до появи противника, юнаки залягли в імпровізованих шанцях по обидва боки від залізничного насипу. Ліворуч розташувалися друга юнацька і студентська сотні, праворуч – третя і четверта юнацькі сотні. Перша сотня залишилася у резерві правого крила. Бронепотяг Ярцева і бойовий потяг Лощенка мали відбивати ворожий натиск вздовж залізничної колії. Вислана на схід українська розвідка спостерігала, як на обрії з'явилися ешелони противника. За кілька кілометрів від лінії оборони червоні зупинилися. З вагонів поспіхом вивантажувалися озброєні бійці. На північ від залізничного насипу до наступу готувався загін Московської Червоної гвардії, південний відтинок зайняли петроградські червоноармійці, загін матросів-балтійців, ймовірно, знаходився в резерві. Бронепотяги мали просуватися вперед залізницею. Петроградці пішли у наступ першими. Червоногвардійці впевнено простували у бік станції Крути, не відразу помітивши попереду імпровізовану лінію оборони. Сотник Гончаренко згадував: «Червоні розпочали свій наступ в зімкнутих колонах, виглядало так, якби йшли на параду, занедбуючи найпримітивніші засоби безпеки. Передні частини червоних, ідучи в зімкнутих колонах, очевидно були певні нашої втечі, а зі станційної служби по апарату на їхні виклики ніхто їм не відповідав. Тільки-но червоні зблизилися на відстань стрілу, ми їх привітали сильним огнем 4 сотень і 16 кулеметів. Щойно під прямими стрілами переходили вони до розстрілень, поносячи великі втрати в своїх рядах. Наступні відділи уже з потягу приймали бойовий порядок. Опинившись під кулеметним вогнем, червоногвардійці швидко збагнули складність свого становища. Значна чисельна перевага дозволяла червоногвардійцям не послаблювати натиск. Сірі й чорні лави ворогів посувалися все ближче і ближче, свідчив один з юнаків. На білім лоні поля, вкритого снігом, падали чорні постаті матросів. Лави лягали, схоплювалися, бігли, падали, знов лягали і все ближче і ближче. Дві ворожі панцири і гаубична батарея засипали спереду наші окопи і станцію, згадує юнак. З нашого боку стріляли до 40 скорострілів, що були при школі, і кілька при студентськім курені. Наші потяги, що разом служили і помешканням, а при них і база з набоями, лишили станцію, від'їхали на дві версти в тил. На станції лишилися лише два бронепотяги і два вагони набоїв до них. За свідченням кількох учасників бою, штабний потяг разом з сотником Носенком також від'їхав у запілля. Безпосереднє керівництво обороною за цих умов перейшло до сотника Гончаренка. У цей час один з радянських бронепотягів своїм гарматним вогнем вивів з ладу панцирний потяг сотника Ярцева, а сам Ярцев отримав поранення в голову. Був наказ від'їхати до лічниці в Ніжині. Після від'їзду бронепотягу єдиною артилерійською підтримкою для юнаків залишилася гармата на бойовому потязі Лощенка.
Влучний гарматний вогонь з бойового потягу Лощенка надзвичайно дошкуляв червоним. Та все ж гармата на потязі Лощенка не могла самотужки змагатися з двома бронепотягами. Коли під вогнем противника потяг був змушений від'їхати до станції Крути, сталий зв'язок між двома ділянками оборони зник. Залізничний насип був настільки високим, що на правому крилі не знали, що відбувається на лівому. Сотник Гончаренко негайно вивів на позицію резервну першу юнацьку сотню, але боєзапас до кулеметів почав закінчуватися. Юнаків рятувало лише те, що на цей час темп ворожого наступу на обох бойових відтинках значно сповільнився. Зазнавши значних втрат і не бажаючи більше потрапити під кулеметний вогонь, червоногвардійці залягли за кількасот метрів від позицій противника. Перестрілка не вщухала, але навіть з настанням вечірніх сутінок червоні не поспішали переходити до вирішальної атаки. Про Крути написано багато. Бій під Крутами, відомі і невідомі сторінки Михайла Ковальчука, напевно, найбільш повна і найбільш детальна версія цієї історичної події. Бій під Крутами назавжди увійшов до історії як символ жертовності й ідеалізму, але водночас це ще й символ невмілого стратегічного планування. Якби назустріч головним силам Муравйова, зосередженим у Бахмачі, вирушили відправлені напередодні з Києва свіжі підрозділи, а не виснажені кількатижневими боями юнаки першої української військової школи і не вишколена молодь, перебіг або й результат бою міг бути зовсім іншим. В радянській історичній літературі бій під Крутами всіляко намагалися замовчати. Нові архівні знахідки дозволили виявити неточності і детально реконструювати перебіг бою під Крутами та збройної боротьби в Україні на початку 1918 року. Михайло Ковальчук, кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Інституту української археографії та джерелознавства імені Грушевського Національної академії наук України, зробив це, деталізувавши й проаналізувавши події під Крутами. Але знов-таки повторюся, незаперечним залишається одне. Бій під Крутами – це символ жертовності й ідеалізму української нації. Спом'янімо в пісні славу Крутів, найсвятіше з наших бойовищ. Крути, крути, смолоскип майбутнє, підіймімо наші душі увиш, крути, крути, це за батьківщину стати муром, шанцем душ і тіл, крути, крути, мужньо воєдину прямувати найсвятішу ціль. Крути, крути, мужність і посвята вірність, що міцніша понад смерть. Крути, крути, горда і завзята, кличе пісня і веде вперед. Нагадаю, що в ефірі «Стрий». І сьогодні в нашій постійній рубриці «Сторінки історії» ви слухали радіо «Нарис» «Бій під Крутами. Відомі й невідомі сторінки». В радіо «Нарисі» брали участь голова міської організації Конгресу українських націоналістів Ростислав Годь та завідувач відділом дошкільників і учнів перших-четвертих класів Центральної дитячої бібліотеки імені Василя Стефаника Леся Багрич. В радіожурналі використані матеріали кандидата історичних наук, старшого наукового співробітника Інституту української археографії та джерелознавства імені Грушевського Національної академії наук України Михайла Ковальчука. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до наступного тижня. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Даниців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!